Вимушені переселенці знову намагалися достукатися до урядовців. Кілька десятків людей напередодні вийшли під стіни Кабміну. Біженці вимагали ухвалити на сьогоднішній позачерговій сесії Верховної Ради закон щодо своїх прав та свобод. Проект, який навіть не хочуть вносити до порядку денного. Відписки від чиновників люди зібрали докупи і облаштували із них спальне місце. А на багаті намагалися приготувати їжу, щоб показати з депутатами та чиновниками каші не звариш. Чтобы приняли закон о беженцах, чтобы нам предоставили материальную помощь, потому что мы уехали из зоны АТО, мы бросили все, работу, квартиру, все бросили там. Нам негде жить, нам многие до сих пор живут в ангарах, которые не отапливаются. Если он не будет проголосован, то это значит, что наступная рада его уже не будет видеть, и нам снова придется переконувати когось, что его треба подавати, реєструвати, розглядати. І ми розуміємо, що тоді формування бюджету 2015 року проблеми переселенців не відбудуть. За дві години Верховна Рада збереться на позачергове засідання. Депутати намагатимуться сьогодні внести зміни до закону про вибори, який дозволить учасникам АТО голосувати 26 жовтня. Йдеться передусім про строковиків, бійців добровольчих батальйонів та Нацгвардії, які воюють на Сході за цілісність України. Я нагадаю, що 14 жовтня через дії провокаторів, які влаштували бійку біля Верховної Ради, народні депутати не змогли прийняти всі заплановані закони, зокрема зміни до виборчого законодавства.